Хороший настрій. З чого видно це? Коли в людини хороший настрій, з чого це видно? Можна розставити руки. Можна розставити руки, показати. Отакі в мене настрій, я всіх хочу обняти. Для дітей з синдромом Дауна вони дуже великі індивідуалісти, і важко їх згрупувати і зробити дитячий колектив. То в нас колектив вже, можна сказати, склався. Вони дуже раді один одного бачити, вони скучають один за одним. Їх поєднує така одна загальна справа. Вони творчий колектив, і вони творчо працюють над поставленими музичними і театральними завданнями. І це не просто заняття музикою чи логоритмікою, а ми обмінюємося енергією позитивною, яка багато в чому створює настрій гарний на цілий тиждень. Кожна дитина по-своєму і неповторна. Хтось дуже гарно вміє, от Наталка в нас дуже гарно вміє декламувати вірші. Уляся в нас теж дуже вміє гарно декламувати. От. Потім є діти, які дуже пластичні, дуже гарно відчувають музику і можуть рухом передати настрій музики, ритм, той вихор емоцій, який виникає при прослуховуванні музики. Наша організація працює вже 11 років. Була заснована в 2005-му, і з тої пори ми от вже виросли з маленької організації, в яку приходило декілька батьків, до величезної громадської організації батьківської, в якій зараз налічується більше як 70 осіб. Зараз от дітки готуються до фестивалю «Особлива дитина, особливий талант». Ну, кажи, що ти любиш на уроках танців? Співати, танцювати. Люблю грати, так. Танцювати, так? Да? Так. Да. Клас. Ти любиш танцювати? А що ти любиш танцювати? То. А співати ти любиш? Так. Да. Мені треба співати, бо я хочу стати співачкою. Співачкою хочеш стати, так? Да. Да? А які тобі от пісні подобаються співати? Всі. Всі? А вдома співаєш? І вдома співаю. Люблю танцювати. Тут і не перелічаєш, скільки всього багато. Я співаю піонерки і співаю, немає Потапа, Монасики, дитинка.